Благодійний пол-денс-концерт відбувся вихідними у Кропивницькому. У такий спосіб учасниці танцювального колективу «Адреналін» вирішили допомогти українським воїнам і зібрати кошти на автівку для військових, розповідає Яна Муха, організаторка заходу. Сама ідея виникла після того, як ми зробили день благодійних тренувань. Просто дівчатка приходила на тренування, і всі кошти зароблені, вони пішли, і тоді ми купували планшет. Потім ми подумали, що можна зробити щось більш масштабніше, і виникла ідея концерту. Особливо, оскільки це вперше, то ми подумали, що такий новий формат, він буде цікавий людям. Ну і з іншого боку, це класний спосіб побороти стереотипи про те, що полденс, пілон – це щось таке вульгарне, відверте, а насправді це потребує шаленої сили. Концерт складався з 25 номерів. Це художні або спортивні комбінації. Більшість учасниць займаються полденс лише кілька місяців. Вперше на сцену з номером полденс вийшла Анастасія Майер. Кожен допомагає, як вміє і як може. Повинні залучатися максимально всі ресурси для того, щоб допомогти всім тим, хто оборонить нашу державу. І тому я думаю, що це один із крутих варіантів, який показує, що ось тут, здавалося б, це, ну та, що там, це дуже важко, насправді. Ми так довго цього чекали, ми так довго до цього всього готувались, тому ми навіть не маємо права для того, щоб щось пішло не так. Полденс – це спорт, що підходить людям будь-якого віку, розповідають учасниці концерту. Серед тих, хто виступає, є і підлітки. А от найстаршій учасниці концерту – 45 років. Під час заходу танцюристки зібрали 36 тисяч гривень. Втім, збір коштів на авто для спецпризначенців продовжується. Тож охочі допомогти можуть перерахувати допомогу на рахунок організаторів. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.